Всім привіт, дякую, що приєдналися. Ну, я надію, що насправді вам буде корисно почути те, що я вам хочу сьогодні розказати. У нас не буде чогось такого супертехнічного. Видно мій скрін, та я надіюся. Так. Добре. Ну, в нас це якби я постараюся покрити певну технічну інформацію по можливості. І в основному хочу розказати про GDG DevFest. Чи люди тут, які вже були на Google Developers Group DevFest? В будь-якому році, 17, 16, 15. А, то добре. Якщо у вас не було, то я вам дуже рекомендую попасти, особливо враховуючи той факт, що Google Developers Group DevFest наступного року буде останній в Україні. І ну, потім я вже не буду. Відповідно, отримати всі враження, секунду, хтось там щось написав. Відповідно, отримати ну, цю всю низку вражень буде досить складно. А, в 16-му був вчинок. Супер. От, буде, ну, придеться їй заїхати кудись в Європу, та і ну, це не, ну, не так же і насправді сексі, як ну, побути на такому заході у Львові, в Києві тощо. От, загальна інформація по тому, як все проходило, там майорія наш соцсерв на фоні. Оце, власне, про саму конференцію. Вона відбулася в Південний Експо, дуже класне приміщення там. Якщо ви раптом захочете організовувати якусь конференцію чи якийсь захід, я би дуже рекомендував. Все зручно розставлено, приємна атмосфера взагалі всередині. І, ну, і дуже багато місця насправді. От, по самій конфі, така ну, статистика та. Перше це було три стейджі. Вони не були якось поділені конкретно, там, що перший стейдж там, це самий кльовий, третій стейдж самий галімий. Та? Єдина різниця була в розмірі. Перший стейдж це було така, ну, це було найбільше приміщення в цьому Південній Експо, і власне там відбувалось відкриття. Я потім покажу фотографію звітом. От, був один воркшоп-хол. Воркшопи це взагалі окрема тема. Я її буду часто зачіпати власне, протягом презентації. От, було насправді декілька потоків та по технологіях. Ну, звісно, це Google, це Android, та що було таке найцікавіше Firebase. Firebase було насправді дуже багато. Firebase зачіпався з сторони Firebase та Internet of Things, Firebase зачіпався з сторони перформансу, з сторони компонентів. Самого Firebase окремо було про Crashlytics розказано. Ну, це насправді дуже, дуже прикольно. От, зачіпали вони окремо клауд, власне, як Google Cloud, Firebase Cloud, власне, ці частини та клауду, як налаштовувати Big Data, BigQuery, от, як хендлити навантаження та ну, тобто були доповідачі просто з великої кількості країн, ми ж це зачіпимо, і інформація там реально просто нереально багато. От, по вебу було багато, оскільки ну, ви в курсі, що Google це Angular, та, і вони дуже сильно просували взагалі Angular. Був окремий воркшоп по Angular. От, я на нього насправді попав нечайно, і коли я зрозумів, що це Angular, я з нього пішов, тому що я ну, якби, там, не мощний чувак в Angular, а вони, ну, там, я просто прийшов туди, так сижу, куча людей, все прикольно, я своє місце зайняв, там була лімітована кількість місць. І вони ну, там запізнювався спікер, приходить один з організаторів і каже: "І так, чуваки, давайте, поки там у нас немає спікера, ми розіграємо пару футболок". Я думаю, ух ти, прикольно там. Це якраз мав бути воркшоп-хол. Я думав, що це буде воркшоп-хол по Google Design Sprint, але це був воркшоп по Angular. Я зрозумів це по тому, коли запитали, яка остання версія Angular. Ну, тобто, той там. Я пам'ятав, що четверта. На той момент ну, там, люди почали говорити п'ята, і був такий класний момент, коли одна дівчинка каже, що п'ятий реліз кандидат перший, їй дали футболочку, і тут чувак каже, неправда, п'ятий реліз кандидат другий. Вона каже, я ж вчора дивилася, а виявляється, вночі Google завантажив новий реліз кандидат, і тому по факту реліз кандидат другий був якби останньою версією Angular. І таким чином вони якби двоє отримали футболочки. Насправді подарунки роздавали дуже багато на халяву. Тобто, якщо ви любителі подарунків, то ну, це та конференція, де можна їх позбирати. От, і було по Internet of Things.
Дуже багато було окремо Android Things доповідь. Було, я був на воркшопі по Firebase плюс Internet of Things. Тобто ми там на Arduino додавали пару. Не на Arduino, на борді мали процесор SM301, по-моєму. От, і на нього ми кріпили датчики температури вологості, на нього ми кріпили. Якби, я їх назвав спінерами, та це по факту моторчики з вертольотиком. Це все ми закидали на Firebase в базу, і з тої бази витягували все на телефон. От, було дуже пізнавально, тому якби, ну, це супер штука. І було багато general інформації, тобто загалом про якісь підходи до розробки, по технологіях, по компонентах, і ну, тобто, там, теж Google Design Sprint, це якби general та варіант, це не є щось, ну, що підправить попередні категорії. От, по статистиці, це офіційна статистика, приблизно тисяча відвідувачів була. Коли я питав на самій конференції в організаторів, вони казали, що їх було 1500. Можливо, тому і були проблеми з їжею, я про них ще розкажу. От, було всього 45 спікерів 16 країн. Конкретно це власне така статистика. З України було, ну, якби Ukraine мали, тут мається на увазі не лише спікери, які з українських компаній, та але спікери, які родом з України, але працюють в інших країнах. Наших було дуже багато, які в Штатах в Google працюють, United Kingdom в Google працюють, та і ну, вони це все розказували, було дуже корисно насправді послухати. Послухати їхні доповіді, зразу видно оцей такий, ну, вищий рівень підготовки, так? От, як ви бачите, дуже, дуже багато, насправді, доповідачів, дуже багато країн, і, ну, відповідно, був великий велика можливість імпрувати навіть свою англійську, коли ти спілкуєшся з поляками, з ізраїльтянами, та зі всіма, і ти, відповідно, найцікавіше було спілкуватися з бразильцем, зі спікерів, от досить, ну, він досить так, ну, у нього досить класний спіч, тобто це не був такий, якби, Indian-like, але, ну, були натяки, так. По партнерах, ну, партнери були дуже мощні, на самому старті доповідали, відповідно, представники Google, та представники потім TopTal, далі був SoftServe, ну, якби там, платіно спонсори, не всі доповідали, там декілька буквально сказали good luck, have fun, та і люди, відповідно, потім розійшлися. От, цікаво було слухати, що представники деяких наших компаній, ну, не конкретно там наші компанії, та представники українських компаній, тобто є такі от проблема з англійською, і, ну, були моментами такі фейспалми, тобто ми там, ну, ці компанії є там платіном, голд, графіни спонсори, і вони там, ну, відповідно, ну, не можуть та не так на конференції такого рівня сказати хороше якісне вступне слово, тому якби є геп, так що, ну, вчіть англійську. От, і DevFest наступний буде 12-13 числа, і ну, тут є всі лінки та на кожну з компаній, власне, на сам DevFest, і, ну, презентація буде доступна, тому ви собі перейдете по тій інформації і зможете почитати. Вона це вже буде остання конференція, вони це офіційно сказали на закриваючій доповіді. Був ще такий класний прикол на закриваючій доповіді, коли там, ну, розказали про всяку статистику, підготовку, подяку, там бла-бла-бла. І дали слайд Apple, і, якби, та, там, на гуглівській конференції слайд Apple, і говорить, типу, що наступна конференція, оскільки вона буде остання, то ми би хотіли розказати вам ще і про iOS, трохи про Apple, народ там почав аплодувати, є, вау, круто, але насправді вони сказали, що this is a joke. І, ну, от, типу, такий, оскільки Google любить підстьобувати Apple, мені здається, що це навіть, ну, цей слайд, він пішов там зверху, та прямо від представників Google, а не від наших організаторів. От, тут, власне, от плата, оцей спіннер та датчики, там, тут, ну, програмуємо. Використовували Atom та відповідно Android Studio, і це все через Firebase Cloud ми викидали в real-time database і ще тули відповідно на девайсах. От, по хайлайтах. Покажу вам відосик і потім розкажу такі основні хайлайти, то так, які, ну,
скажімо, чесні, як воно насправді все було. Hello everyone. It's a great feeling to host you all here in Lviv. Welcome everyone. Today, everybody is talking about progress. But what is progress? How do we define it? What are the key parts of the progress? I define two essential parts: technology and community. I feel impressed because it's amazing. It's absolutely crazy to see how well it's organized. Like a lot of people's rockstar speakers, all the content and stuffing, it's like, wow, just wow. I didn't expect the conference to be of such a huge scale. I think it's a truly international conference. You want to be in the center of the development. You want to learn either about web, Android, iOS, cloud, whatever you want to learn, you want to be here. Even though it's a community event, it's better than many professional events that I've been myself. Перший хайлайт, який мені дуже сподобався, чого мені не питають взагалі на всіх конференціях, на яких вдалося побувати, це персональний календар. Я вам покажу, як він насправді виглядає. Це супер крута штука. От є їхній загальний скеділ, який там, в якому розписано, що де до чого. Можемо так коротко по ньому пройтись, що дизайн, до речі, не зачепив. Це власне чувачок, який вибігав в костюмі тигра. Йонатан Левін. Розказав загалом про власне білд продуктів. Дуже класний спіч був на старті. Я надіюсь, що наступного року знову приїде і буде можливість з нього послухати. Тобто є куча там, є власне всі потоки, тут розписані стейджі, воркшопи, ви можете просто там класно ще на плюсик собі перейти, додати собі у свій календар, що ви вважаєте за потрібне, або що би ви хотіли відвідати. Вам таким чином пройшовшись по всіх моментах, та ось якби формуйте свій власний календар з усього івенту. Тобто ви маєте свій перший день, по якому ви пройшлися, власне, цей Angular, на який я нечаянно попав. Таким чином ви можете чітко знати, що, коли, де і до чого ви будете власне робити, та? Куди ви будете ходити, на які сижі, щоб це не забути, воно вас завжди зберігається там в вашому аккаунті, навіть якщо ви зайшли під гестом. Тобто це все насправді досить якісно в тому плані. От, з таких спічів, пару слів, які б я хотів сказати, спічів, на яких я був. От, на НДК насправді я не йшов, тому що в нас, хоча це там і з Google розказував, та мені було більше скільше Firebase і Internet of Things. У нас буде доповідь в березні, нам наші люди розкажуть більше про НДК. От, дуже, думаю, насправді вам сподобається та інформація, яку нам презентують. От, Firebase трошки зачепив, далі був на допиті цього спікера з Твіттера. Він дуже класно розказував про те, як робити, власне, локалізацію інтернаціоналізації в додатку, про те, як Твіттер робив додатки спеціально під арабські країни.
оскільки там все справа наліво, та вони використовують під RTL, всі переклади, як вони через OpenGL спеціально домальовували правильність арабських символів для того, щоб вони були представлені належним чином для користувачів з відповідних країн. Та? І це було так, вроді, ну, все просто і обично, та, ну, що таке інтернаціалізація, локалізація, та, добавив strings, там, ну, напихав кучу стрингів, добавив strings.ua, добавив strings.ru, strings, там, ну, будь-яка країна, та, і все вроді легко. Але в них почалися проблеми з дизайном, коли вони просто зробили RTL, та, і, ну, все почало довжатися справа наліво, ну, кучу всього поїхало, але таким чином вони захопили дуже багато людей, оскільки, ну, насправді багато людей проживає в країнах, які, власне, читають справа наліво, і таким чином вони, ну, підняли велику кількість користувачів. Він розказував про те, як вони спеціально оптимізовували, базуючись на тому, звідки людина зайшла, вони оптимізовували картинки, враховуючи інтернет. Інтернет в країнах Індії набагато слабший, і відповідно, ну, в країнах мають увазі індійського півматерика. От. І там, ну, там є проблеми з інтернетом, і вони спеціально для них в Твіттері відображали слабші картинки, щоб не відчувалося performance issues, але для інших країн вони робили все адекватно. Тобто в Африку, наприклад, вони коли, ну, коли запускалися додатки в Африці, вони картинки взагалі не показували, лише, ну, там, по кліку, та, ну, треба було переходити і їх бачити. Тобто цікава така насправді річ. І, ну, цікавий підхід, який вони вибирали на Твіттері. От, потім був відповідно теж по Андроїду, на Random Musings. Android Syncs — цікава річ, оскільки у вас немає скріна, і вам потрібно, ну, зробити, якби, та, робочий додаток, який по факту функціонує як а-ля Internet of Things. І, ну, це було трошки пізнавально, хоча там відчувались певні проблеми з інглішом, і було багато повторень та одного того самого на одних тих самих прикладах, тому якби інформація, ну, інформація була така зацікавлююча більше, та, ніж пізнавальна. Хтось працював з Android Syncs? Якщо та, то you are welcome розказати нам всім про ті речі, або, ну, про, як мінімум, з цим побавитись. От. Ну і про Google Design Sprint я вам розкажу. Скажу, по ідеї, якраз 30 січня я би вам мав розказувати, тому послухайте, хто з цим не працював, це супермощна штука, і якщо ви маєте досить непоганий вплив на PM-а, на тих ліда, та ви можете змінювати процеси або покращити процеси, можете спокійно пропонувати отаку річ, можете навіть це обговорити з клієнтом, багато хто це застосовував. От Леся розказала, як вони в Runtastic юзали Google Design Sprint. Воно не завжди працювало, але коли працювало, це було супер мощно. І воно давало реально дуже, дуже класні фідбеки для юзерів, оскільки ви там буквально протягом тижня робите прототип, функціонал, проводите A-B-тестінг, та, і розумієте, чи вам ще треба цей функціонал, чи не потрібно цього функціоналу. Ми проводили там, ми пройшлися по всіх п'ятьох айтемах. Я надіюся, що ми встигнемо з вами за півтора години покрити їх. От оскільки тут був три години, фактично, цей воркшоп. От, і ви, власне, формуєте оцей календарчик собі, так само потім обираєте другий день, та, теж по ньому там проходитесь, та, по всіх айтемах, які для вас цікаві. От, і у вас формується оцей my schedule, в якому чітко бачите, що коли у вас є. Та? І ви розумієте, там, що ви не, там, знову не шукаєте, а що, де, до чого, проходячи той момент, що, в принципі, на самій конференції не роздавали стандартних таких стандартного скеджула, де ви знаєте, що зараз там в 11 годині на першому стейджі така-то доповідь. Тобто, якби, оскільки це все доступно в вебі, то немає змісту цього проводити. Там дуже хороший Wi-Fi, тобто все було, ну, на високому рівні в тому плані зроблено. Ви маєте чітко свій скеджул, по якому ви підно ходите собі по конференції. Так само там на наступний день, ви бачите всі речі, де вам, ну, де вам що потрібно. От, круто, коротше. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Наступне, це, ну, було реально дуже багато там інформації, це от, про те, що я вам сказав, я не буду там, ну, не буду даватися в якісь більші деталі. Це говорить не лише про інформацію під час самих спічів чи воркшопів. Банально, ви коли підходили до будь-кого та до будь-якої компанії,
які були партнерами, там всюди були своїх, в них всюди були свої окремі виділені місця, де вони там вставляли свої банера і тому подібне. От, розігрували всякі плюшки. Просто перестрілися з якимось спікером та з ним поговорили. Реально, скільки інформації можете дізнатися, там його розумним Поліком Матеушем. Він розказав про аплікуху, яку вони роблять на React Native для контролю їзди потягів по всій Польщі. Тобто, по факту, там мобільна аплікуха, та, яка дозволяє вам чітко контролювати графік по GPS, де який потяг знаходиться, що ви встигали і тому подібне. І це підтримується на національному рівні. От, ком'юніті там, ну, шикарно, я думаю, що це можна насправді не зачіпати. Чим ще запам'яталась конференція, це тим, що дуже багато було інтерактиву. Був загальний квест від Гугла, в результаті якого потім роздавали шалену кількість призів. Ви там, ну, понятно, там робити фоточки, це все постати, хештегати. Цікаво, що в квест входила не тільки реклама Google DevFest, але і входило, де вам потрібно зіграти в AR, якусь ігрушку зіграти в VR-ігри, там, перейти туди, забрати то, з'їсти таку штуку та зустрітися з такою-то людиною. От, відвідати хоча б один воркшоп, інакше ви квест не проходили, тому подібне. Кожна компанія, яка на кожній вважаючи свою конференції, мала якісь логічні задачки. От, якщо ви там суперфанат та ви любите халяву там, і ви робите в Фейсбуці репости, щоб виграти квартиру, то відповідно можна було зробити дуже багато репостів з різними компаніями, там, ну, Subserve, TechMagic, що був Perfect Show, Data Art і так далі, та ви можете, ну, ви могли зробити там фоточку з ними, хештегнути їх і взяти участь в розіграші всяких колоночок. Там люди дуже хотіли виграти велике Лего. Там було таке величезне Лего, там, ну, порядка там 30 сантиметрів на півметра коробочка, та там коштує порядка 4К гривень. От, то, ну, якби там дуже було багато насправді таких інтерактивів, і з однієї сторони це добре, з іншої сторони було певно тим, що люди менше відвідували самі спічі, оскільки я коли не виходив з якогось спіча, там, то я бачив, як люди просто сидять і втикають всякі логічні задачки, логічні ігри, там, збирають кубіки, рубіки там, і тому подібне. Ну, але це насправді додає такого шарму самій конференції. Халявні масажі. Голови стоп, чого не хочете, потім Планета кіно теж була спонсором, і вона там роздавала кучу снеків своїх. Була така штука, як тихе кіно. Хто не в курсі, це типу ви там вдягаєте навушники та і втикаєте собі кіношку. Лежите на приємних диванчиках, кріслаках і, ну, власне, собі відпочиваєте від поглинутої інформації. От, що для себе я зрозумів, це то, що воркшопи круче за спічі. От, моя чисто порада, якщо ви реально хочете забрати якийсь багаж знань з конференції, то вам треба або дуже зосереджено слухати спіч, що в випадку багатьох стейджів, причому відкритих стейджів, це трохи складно, тому що коли один спікер говорить дуже голосно, інший досить тихо, таким чином ви, ну, один другого перекликає, і ви не можете насправді засвоїти інформацію на належному рівні. А на воркшопах там була лімітована кількість місць. Там, ну, на другий день я був на воркшопі по Android Security, на Kotlin ми з кейчейнами бавились в Android, ну, з кісторами, та бавились в Android. От, там більше практичного досвіду, більше практичних навиків можете набратися, і більше, ну, це якийсь якраз цей hands-on кодінг, він вам дозволить більше багаж знань себе забрати. Все решта це таке, чисто, знаєте, ну, послухати, а круто, є така штука, піду додому, погуглю, і все буде нормально. Тому, ну, є воркшопи, йдіть туди, де є воркшопи. Проблеми з їжею, які були, ну, насправді для мене це було трохи дивно, хоча, ну, якби, якщо порівняти інші конференції, там, особливо після того, на яких я бував, тут ще насправді було все дуже добре. Єдина була проблема, що якби не було чогось такого, що там чітко за твоїм ім'ям зарезервований якийсь обід там, та, чи ще щось. Кава закінчилась в основному десь до 3-ї години. Якби, та, таке враження, що всі відвідувачі конференції це кавуни, люди, які люблять багато кави. Але, ну,
ти просто там десь міг затриматись на воркшопі чи на спічі, ти виходиш, та, і ну, твою, твою порцію вже забрав хтось. Там, і такий, ну, відчуваєш себе трохи якимось бомжом, бо ти десь ходиш, там, шукаєш тої трохи хавки, та, якби, ну, як-не-як, ну, це все оплачено, та, і ну, хочеться відповідно отримати та, ну, повну картину вражень від, від заходу. Вони це обіцяли пофіксити, на другий день походу пофіксили. Єдиний такий момент був, я бачив, люди там з собою забирали, ну, якби це таке вже, це така наша, така наша натура, та люди забирали з собою там пару салатів в рюкзаки. Тобто салати були в таких спеціальних коробочках, там під 15-15 сантиметрів, і там, ну, салатів просто реально лишалося куча, там була курка, картопля, там все було дуже смачно, і було окремо просто салатики. Тобто люди набрали собі там основну їжу плюс салатики. Люди там салатики брали просто пачками, там 4-5 пачок салатів собі забирали, хто додому, хто ще колись, хто на вечір залишав. От, можливо, тому і були проблеми з їжею, та, бо люди собі, ну, пхали додому. От, тут є лінка на фотографії, власне, з самої конференції, це офіційний фотозвіт. В них ще є шарит папка, але в шарит папці аж одна фотка. Тому швидше по хештегу DFUA2017 можете знайти решту фотографій, якщо вам буде це насправді цікаво. І я ще для вас ну, всі відеосесії тут залишив, які були на самому DevFest-і. Там, ну, є по багато чому. Там по Instant Apps, по Architecture Components, та, по всіх веб, Web Cloud, Firebase, задачі, все там є. Окрім воркшопів, бо воркшопи, відповідно, вони не, ну, якби не трекались в сесіях, та це ще одна перевага воркшопів, ну, ходити на воркшопи, тому що спічі рах, можливо, собі потім подивитись. Ну, якщо буде хороша якість, відповідно. От. Цей слайд потрібен часто, щоб показати якісь великі проценти, та, ну, загалом overall satisfaction, я думаю, ви зрозуміли, що в мене досить високий, та там 10% це, напевно, що там їжа і інші трибли, які були такі, ну, там, вважалося, що десь мене щось трохи не дотягнуло. От, така цікава зводка по призах, бо враховуючи те, що, ну, більше часу я проводив, власне, на спічах і на воркшопах, все одно, що мені вдалося виграти. Ну, перш за все, це заняття, тим, який отримав. Друге, це купон на Firebase Cloud на $200. Вони розігрували ліцензії на, ну, на IntelliJ, WebStorm, розігрували ліцензії на той же PHP Storm, на PyCharm, тобто, ну, на всі, всі продукти IntelliJ вони розігрували відповідно ліцензії. Вам там є всі відповідно промокоди, які ви просто використовуєте, та і у вас це додається. Були там пару Google VR-ів, та, і так далі. Тобто, насправді було дуже багато призів, які вони розігрували. Кучу Android Accessories можна було виграти, просто так собі забрати, якщо ви, там, ну, якщо ви хочете. Та, прийшли, поговорили там, з одним з Diamond спонсорів, та вони сказали, от на тобі там зарядку до iPhone, на тобі зарядку до Android, зібрав кубік Рубік там, чи, ну, чи якусь іншу головоломку, теж забирай собі зарядку, забирай собі колонку. Тобто, ну, насправді, із-за того, що, ну, це конференція високого рівня, та вона сапорсується офіційно Гуглом, люди взагалі на халяву віддавали багато речей. І це загалом про себе залишає, ну, приємне враження, та оскільки ти можеш отримати, ну, багато приємних речей на згадку. От, фрізбі і м'ячик за там розгадану головолому, Кевіні, тепер в мене є вже фрізбі, на Secret Santa вже не заказував собі фрізбі. От, футболочки, був прикол з футболочками, коли вже там, ну, в кінці після Google Quest, вони якби роздавали просто футболки. Ну, там робили через random.org, та якби все цивілізовано, але в один момент, коли їх вже просто задовбало клацати на random.org, вони так питали, в кого XXL. Там, ну, чувак підняв руку, вони йому футболку кинули. Та там, в кого є дівчина, всім покидали футболки. Та там, хто хоче взятися 10 разів за футболку, хтось там падав, віджимався 10 разів за футболку. Тобто, якби люди роздавали дуже багато, спочатку все йшло цивілізовано, а потім людям стало обідно, от чого одні ті самі отримують там багато призів, я теж хочу, і вони так просто, знаєте, як на базарі кидали футболками вліво-вправо, і люди собі забирали. От, шарфіки повигравав, сумки і ручні сумки, вони теж роздавали, там і на вході давали відповідно всім, ну, сумочки, рюкзаки, та приємно кучу солодкого, та, і дуже багато пороздавали чисто канцтоварів. Була команда, коли підійшов до наших соцсерву, каже, що от
Я працюю на соцсерві, я нічого у вас не виграв, вони мені дали ручку, от, дуже щедро було насправді. Тому так, у нас такі от такі були справи, ну, дуже багато там, дуже цікаво робили насправді компанії, всі партнери, та вони там за те, що ти в них реєструєшся, вони тобі давали щось, та, там якийсь блокнотик там, чи ще щось, і там тобі треба було залишати свої контакти, в яких там платформах шариш, ще щось, тому якби, ну, люди, які там, особливо студенти, там, які шукають собі компанію, вони там, ну, могли стільки контактів не роздавати, що напевно, що зараз відбою по собі без них немає. От, фактом summary, тут ми робили загальну фоточку після першої сесії, тисяча людей, там, ну, одразу це тисяча attendees, майже всі вони були присутні на цих сходах, там половина не повлазилась. От, рекомендую вам відвідати 2018 року Google DevFest. І таке запитання. Чи є оцей от Be Good, чи це правда, що воно є unofficial Google's motto? Це, власне, слоган Google. Правда чи неправда? Хтось там пише? Ви собі подумаєте, так? Ну, хтось написав. Блін, я вже показав, що це false. Да, це неправда в них. Ну, насправді, ну, їхній неофіційний слоган — це Don't be evil. І, ну, він придуманий, власне, розробниками всієї компанії Google, та, тобто, насправді, це ви собі запам'ятаєте, та не треба бути злим. От, і, ну, на закінчення хотілося б казати, що перш за все, ну, на яку б ви кунг-фу не йшли, та, якщо у вас, ну, немає там дуже багато досвіду по відвідуванню конференції, там, чи ви йдете кудись спікати, і заодно у вас виходить, ну, зазвичай спікерам дають халявний вхід на конференцію, та, перш за все, йдіть до людей, яких ви знаєте, та, в яких ви були, в яких ви вірите. Бо, ну, якби, ці люди, вони насправді, ну, можуть бути для вас супермощні, супермотивуючі. І перш за все, йдіть до них, потім йдіть на воркшопи, якщо таких людей немає, або ви вже в них були. Та, і в останню чергу йдіть на решта спічів. Бо, ну, в такому порядку, та в такому пріоритеті ви отримаєте максимум знань з будь-якої конференції, і в такому порядку я буду йти точно наступного року на Google DevFest і на інші конфи. От, поки що це, ну, була якби найкраща конференція, та, на якій я був, і хочу подякувати, власне, ну, за можливість побувати на цій конференції, і та й таке. От, остання суперкльова фотка. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте, буду радий відповісти. А, вся конференція була англійською мовою, абсолютно вся. Тобто все, що, ну, там не було ні одного спіча українською, російською та чи там будь-якою іншою мовою, то все було чисто англійською. І люди всередині під час моєї конференції, якщо були якісь запитання чи по воркшопу, чи по будь-чому, вони говорили англійською. От, і це було насправді досить так відчутно, та оцей класний рівень, що люди не одного розуміють, та люди не одного спілкуються на професійному рівні. Це супер, супер мощно, супер модно. В мене все. Надіюсь, вам хоча б чуть-чуть було корисно, та, і, ну, передивляється обов'язково ці сесії, там є насправді що, ну, що подивитися, та, якщо вам перейти на цей плейліст. От, ну, тут всі, ну, всі, власне, доповіді, та, якби, можете собі їх спокійно подивитися, вони, ну, дуже класно змонтовані, тому, ну, тому там можете собі їх передивитися. Так. В мене все. Ще якісь організаційні запитання, можливо, є організаційні моменти, Женя? Ну, від мене є ще одна така стратегія, лайфхак. Ти казав, що йти до людей, яких ти знаєш, в яких ти віриш. Насправді, є інший шлях для розширення свого досвіду, для розширення свого, я не знаю,
пулу знань, є ще стратегія йти до тих людей, яких ти не знаєш, але попередньо я б так, ну, насправді, як я роблю. Я читаю про хоча б overview про ті доповіді, які будуть робитися, там, ну, вибираю по темі, читаю про ті доповіді, які будуть робитися, і йду на тих спікерів, які розповідають цікаві для мене теми, але я їх не знаю. Це інший шлях просто. Це від мене все. Ну. Так, бо не зря вони, власне, додають тут якісь штуки, не зря спікери там пишуть про себе, ну, трошки якоїсь інформації. Пам'ятайте, не завжди, що якщо людина там з Фейсбука, то ви до неї підете, вона буде суперкрута. Але, як мінімум, ну, якщо ви вже не знаєте, куди йти, нема воркшопів, нема людей, яких хочете йти, то пробуйте вгадувати, та, і, ну, там, йти до того, ну, там, або на якусь тему, там, як про яку ви взагалі не чули, та, ну, і хочете, от, як мінімум, почути, що це таке, знати, що це таке, та, і потім прийти всім і хвалитися, що вийшло нове слово, там, амплуа і так далі. Та, тому якось так. Тут, ну, тут підбірки, власне, по всіх спікерах. Якщо вам буде, власне, цікаво, так, це офіційний їхній DevFest.org.ua. От, я ще його сюди закину, якщо вам буде цікаво. От. Тому якось так.